Каткова, військового експерта, головного редактора Defense Express, повідомляють, що він вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаємо, слава Україні. Героям слава, дякую за запрошення. Як завжди, раді вас бачити. Розпочнемо з повідомлення, яке у вас є на сайті. Отже, про нову крилату ракету до великої дальності для Су-57. Нібито, за попередньою інформацією, там відстань у 2,5 тисячі кілометрів ніби вражає. Російські ЗМІ повідомляли про те, що для винищувача, ну вони в Росії відносять його до п'ятого покоління Су-57, ось таку ракету нібито розробили. Новітню, потужну, та й вихвалялися неодноразово вони своїм Су-57. Давайте розкажемо розлогіше глядачам, що ж це за Су-57, чи дійсно його можна віднести до п'ятого покоління літаків, як їх багато, і про перспективи загалом масового використання або, бодай, застосування ось таких ракет. Одразу треба зазначити, що джерелом виступили саме російські ЗМІ з посиланням на свої власні джерела. І насправді інформація, коли просто про аналіз, там дуже важлива деталь, те, що ця ракета має влізти у внутрішні відтіки винищувача так званого п'ятого покоління РФ Су-57. Розмір цих внутрішніх відсіків доволі обмежений. Тобто там орієнтовно 4,2 метри. Вони для цього спеціально зробили меншу версію ракети Х-59. Якщо, ну, дуже там почитали, тому що пояснюється, чому саме так і чому все інше. Але справа в тому, що вони сказали, що там дальність порівняна з дальністю крилатих ракет для турбобомбувальників Ту-95МС, Ту-160. Найменша дальність у крилатій ракети для себеобрадувальників – це Х-555, вона оцінена у 2000,5 кілометрів. І зробити ракету на поточних, наявних у світі технологіях і навіть перспективних розробках, зробити ракету, яка має довжину 4,2 метри і дальність 2,5 кілометра, 2,5 тисячі кілометрів, нереально. Тобто, ну, просто не існує таких ракет, не існує таких габаритів. Навіть у США таких ракет немає, і лише там у перспективі з'явиться там ракета, яка буде довша і має дальність менше, ніж 2,5. Якщо брати те, навіть аналогу в ні російські розробки, то, наприклад, відома ракета Х-50, яку вони доволі давно рекламують, це говорять про її аналоговнітність, що вона буде малогабаритною, і там більше можна буде підвисити під Ту-95МС, під Ту-160. Вона має дальність 1600 кілометрів, при цьому довжину близько там 6 метрів. Тобто, ну, нереально зробити таку ракету, як вони заявляють, з такими характеристиками. Скоріше за це мова йде про те, що, ну, з огляду на все, те, що мова йде про чергову там версію Х-59 у тих самих габаритах 4,2 метри, і дальність там буде, ну, не 2,5, не тисяча, ну, можливо, там, ну, я не знаю, там, умовно 400-500 кілометрів, можливо, вони з такою дальністю, ну, з такою, такими габаритами, що ще зможуть зробити відносно цього. Але справа в тому, що для Су-57 як такий, то цей проєкт, який на кшталт армати. Тобто для РФ розробка Су-57 була критичною. Тобто вона почала ще у доволі давно, ще у нульових роках, у десятих тривала доволі активно. Вони обіцяли там на рівні 2020 року почати масштабне переозброєння. Тому що справа в тому, тут великий такий аспект, РФ підтримує доволі потужний міф відносно власної авіації, але справа в тому, що вона досі літає на літаках 4-го плюс покоління. Покоління масово і не має перспектив вийти на, ну, так зване п'яте покоління. Тобто, якщо зараз, наприклад, країни НАТО масово переходять на п'яте покоління, мова йде про винищувачі F-35, F-22, який є у США, це окремий літак, він також по такому покоління, але вже не виробляється. Тобто, основою повітряних сил і США, і всіх країн НАТО у доволі, насправді, такої перспективі плюс 10 років, плюс 15 років, має стати винищувач п'ятого покоління F-35. Чистий винищувач п'ятого покоління. Малопомітний, з багатим функціоналом, активним застосуванням там штучного інтелекту, ну, всі сучасні там цифрові фішки в ньому є. Відносно Су-57-го, то він за логікою мав, ну, якось так слідувати от цьому тренду. Але не вийшло. Чому? Тому що його почали розробляти до 14-го року з активним залученням західних компонентів. Після анексії Криму настав момент перерубання всіх позачайні всіх
компонентів до РФ військового та космічного та військового призначення, і заборона на будь-яке співробітництво у військовій справі. І цей проект забуксував. Тобто, спочатку вони говорили про те, що Су-57 там має бути там як пласке сопло в нього, як у F-22. Це там інше, там цифрові технології, максимально там штучний інтелект, будь-яка фантастика для Російської Федерації. Але все це прийшло до того, що насправді двигуна до нього немає, він літає на тому самому двигуну на його черговій модернізації, що і Су-27. Додаткових якихось можливостей відносно малопомітності вони доволі спірні. Тобто справа в тому, що РФ доволі активно ще до повномасштабного вторгнення, до такого більш глобального ембарго свого озброєння у світі, пропонували його активно іншим країнам, і ніхто, зокрема навіть Індія, яка доволі зацікавлена була у оновленні свого власного авіапарку, вона не зацікавила цією розробкою в принципі. І це показник того, що, по-перше, ті, скажімо так, характеристики, про які вони говорили, до Су-57 не відносяться, а по-друге, те, що з його виробництвом, що очевидно, виникли величезні проблеми, і кількість цих машин, враховуючи з такими предсерійними дослідними, напевно, можливо оцінити десь у ескадрилью. І оце дослідніші машини, які не мають повного функціоналу, і попри те, що у РФ заявляли те, що вони там використовують Су-57, але те саме вони говорили відносно і танків «Армата», які ніхто не бачив. Тобто, доволі так скептично до цього можна відноситись. І тому і ця ракета, навіть якщо вона там буде там показувати якісь там можливості відносно там дальності 500 кілометрів абстрактно, до Су-57 значення ніякого не буде мати, тому що, знов таки, заява про завершення розробки, а між завершенням розробки, початком мілкосерійного виробництва і повносерійного виробництва, це величезні прірви у часі і грошах. І, по-друге, мало носіїв, і, по-третє, вона об'єктивно буде дорожче, ніж банальна там звичайна Х-59 там МК, яку рашисти доволі регулярно застосовують з більш поширених літаків тактичної авіації на кшталт там Су-30, Су-35, Су-34. Пане Олеже, але все ж таки ми вчора згадували проєкт «Схема», які розповідали, що все ж таки у росіян є потужності заводів, які зараз дозволяють робити глибоку модернізацію, ремонт залишків Ту-22М3, ми вчора про них говорили, бомбардувальників Ту-160, також ремонтувати Су-30. Ми розуміємо, що кількісно у росіян авіації достатньо, але конкретно які проблеми можуть виникати і які проблеми вже виникають у них зараз? Так, треба завжди розуміти те, що так звані ВКС РФ – це величезна кількість машин. І якщо брати лише, якщо загальний показник, тобто з усіма і винищувачами, там, бомбардувальниками, транспортом, літаками, 7-7-7-7-7, то там, за оцінками Military Balance, на 21 рік орієнтовано понад 1000 машин. 1100, якщо не помиляюся. Якщо брати літаки тактичної авіації, тобто ті машини, які можуть в тому числі і вести повітряний бій, тобто це вся лінійка там, то мова йде про близько 5000 машин. Тобто це штурмовики Су-25, противоборонні Су-24, Су-34, це багатофункціональні винищувачі Су-30, Су-35, це навіть модернізації там Су-27 винищувачів. Тобто це доволі значна кількість, і так у РФ величезний авіапарк, який просто не співставний з тим, що є в Україні в принципі. Відносно, які проблеми це можуть бути? Це вичерпання ресурсів. Все впирається в інтенсивність використання самої авіації і, по-перше, там ті втрати, які завдаються регулярно, їх можливо у РФ поповнювати, тому що є літаки, у запасах, які були виведені, їх можливо відновити. Але є питання, підтримки відповідного моторесурсу, відповідності кількості там двигунів, запчастин, все те інше. Але справа в тому, що російський військово-промисловий комплекс у авіації, він
працював відносно там машин там на кшталт там Су-30-х, Су-35-х, фактично у замкненому циклі і може підтримувати свою авіацію, як є. Проблеми з величезні є у стратегічній авіації. Вони доволі відтягнуті за часом, але вони дійсно є. І, по-перше, якщо ми говоримо про модернізацію таких літаків, як Ту-22М3М, то вона буксує з постійним перенесенням строків вправо вже так років 10. Другий аспект відносно Ту-160, то цих машин у ВКС РФ небагато від слова зовсім. Їх там лише 15 одиниць, близько 15 одиниць, не всі у льотному стані. Вони зараз їх модернізують. Мова йде про те, що Ту-160М, так, як ти далі, індекс йде. І також цей проєкт зав'язаний на виробництво нових двигунів, з чим величезні проблеми. Вони заявили про те, що поновили їх випуск, водночас реального поновлення не було. Вони просто взяли заділи корпусів, які були створені у Радянському Союзі, і зібрали як мінімум один літак з старого корпусу. Тобто той, який просто стояв на заводі, вже майже зібраний, у Казані вони його взяли, оснастили там авіонікою, і заявили про те, що нове виробництво запущено. Водночас самого виробництва плани з нуля не існує поки. Відносно Ту-95МС, то це ще більш старіший літак. Для розуміння, Ту-95 у першій версії, він пам'ятає Сталіна, він здійснив перший політ, коли Сталін ще був живий. Він залишається основним літаком стратегічної авіації ВКС РФ так званих. Це їх там понад 60 одиниць. Водночас він вже просто і морально, і фізично застарів. Мова не йде про те, що найстарішому там понад 50 років, мова йде про те, що загалом серед вік цих машин доволі значний. Останній з них, якщо я не помиляюсь, був випущений десь на початку 90-х років. Після цього вони не вироблялись, в принципі. І головне те, що заміни цим машинам у РФ досі немає фізично. Вони ще знов таки, як і з паралельним проєктом Су-57, який спочатку називався ПАК-ФА, вони почали розробляти ПАК-ДА, тобто перспективний авіаційний комплекс дальньої авіації. І цей ПАК-ДА мав бути щось на кшталт американського стратегічного бомбардувальника Б-2, який стелс. Але цей проєкт з нульових років не здвинувся вперед ні нікуди. Там буквально лише, можливо, півроку тому затвердили ескізний проєкт цього бомбардувальника, який, і це означає плюс, як мінімум, навіть у звичайному темпі роботи, плюс ще декілька десятків років від затвердженого ескізного проєкту до початку реального серійного виробництва. Тобто бомбардувальника сучасного у РФ фізично не існує, в той час як у США, по-перше, вже зробили Б-2, і далі переходять, і вже він скоро має здійснити перший політ, нове покоління Б-21 Райдер, який взагалі буде такою суміш'ю стелс-бомбардувальника стратегічного і такого дрона. Тобто він може виконувати задачі самостійно. Це взагалі нове там покоління авіації стратегічної, в принципі. І у РФ навіть ескізу, і лише малюнок такого бомбардувальника абстрактно. Так, пане Олеже, і ось ми хотіли теж звернути увагу наших глядачів і поцікавитись у вас думки про те, що, власне, один з ударів, який відбувся нещодавно, став новим проявом асиметричної стратегії у знищенні логістики окупаційної армії. Йдеться, власне, про результативний удар по об'єктам логістики окупаційних військ РФ тимчасово окупованому Донецькові. Чим він особливий, окрім того, що знищено, безумовно, якраз такі значні запаси паливомастильних матеріалів? Справа в тому, що є просто можливість ураження. Тобто це не мова йде про використання якогось нового виду озброєння на кшталт там Атакамс, тому що знов таки там дальність 40 кілометрів, вона досяжна до високоточної артилерії. Тобто тут просто треба розуміти, що існує, коли ми говоримо про використання високоточного озброєння, ми забуваємо про те, завдяки чому існує високоточне озброєння. Тому що високоточно знищити ціль, необхідно з високою точністю знати координати цілі. Mm-hmm. І коли мова йде про, наприклад, таку річ, як рухомий там залізничний состав, то необхідно мати дуже точну інформацію відносно, де він точно знаходиться, тому що знов-таки це залізниця. Другий аспект –
швидко передати ці дані до засоби ураження, для того, щоб ну, він просто банально, поки ці дані не передавались, кудись не поїхав і удар не був заданий у пустоту. І саме тому об'єднання саме можливості точно виявити координати цілі, тобто для цього мова йде про, ну, абстрактно можна говорити про ці самі безпілотники розвідувальні. Далі, швидка передача за допомогою автоматизованої системи управління військами даних відносно цілі, її місце знаходження прямо зараз, до засобів ураження, які мають високоточні вже засоби знищення. Оце отакий трикутник розвідувально-ударний, він просто працює. І те, що ворог ризикнув через Донецьк тягти паливно-мастильні матеріали, ну, це завершилось для нього з доволі логічним результатом. Тобто швидкість і чіткість виявлення дорівнює точності удару. Пане